front court. Олександр Козаченко народився 21 вересня 1982 року в селі Бербениці. До 9 класу навчався в Бербеницькій загальноосвітній школі, потім у Лиценківській загальноосвітній школі 1-3 ступенів. Після закінчення 11 класів вступив у ПТУ села Дігтярі Чернігівської області, де здобув спеціальність тракториста. Після строкової служби в українській армії Олександр повернувся у рідне село і працював за спеціальністю сільськогосподарської галузі. Також працював в селі Мехедівка. У мирному житті останні роки трудився трактористом у товаристві «Райзсхід». 22 березня 2023 року
Олександр Миколайович був призваний до лав Збройних сил України. Військову службу проходив у званні солдата. Олександр прийняв цей надтяжкий шлях воїна і гідно його пройшов, виборюючи для кожного з нас право на життя під мирним небом. Неповоротне сталося 16 травня 2023 року на Донеччині при виконанні службових обов'язків по захисту територіальної цілісності та суверенітету України під час збройної агресії з боку Російської Федерації в районі населеного пункту Оріхово-Васильівка Бахмутського району. Козаченко Олександр Миколайович зник безвісті. Інформація про його загибель підтвердилася днями після отримання результатів ДНК-експертизи. Ми втратили надію, серце воїна завмерло навіки. До прощального слова запрошується староста села Бербениці дідовець Григорій Михайлович. Ну, кажуть, герої не вмирають. Воно так і є. Ви знаєте, він залишиться назавжди в наших серцях і буде жити вічно. На жаль, сьогодні скінчилася, Саша, твоя війна. Ти повернувся додому. Царство небесне. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Від початку повномасштабного російського вторгнення сьогодні минає вже 573 дні. Болить душа замужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом. Щоб ми могли вставати ранком, іти на роботу, просити дітей, допомагати фронту в очікуванні перемоги. Сьогодні скорботний день для Лохтичини. Ми проводжаємо останній путь солдата Козаченка Олександра Миколайовича. 26-та болюча втрата для всієї Лохвицької громади. Ціною свого життя наші захисники здійснили найбільший подвиг справжнього чоловіка. Навіки вічні їх імена будуть вписані в історію нашого краю та України, як імена воїнів-героїв. Олександру Козаченку було лише 40 років. Прикро і боляче, що на злеті війна обірвала життя повного сил, планів і перспектив люблячого чоловіка і батька, турботливого сина і брата. Та ми знаємо, що він зробив усе від нього залежне, аби нога клятого окупанта не топтала нашу рідну українську землю. Він незламний воїн російсько-української війни, який боровся за свободу батьківщини, захищав незалежність і територіальну цілісність України. Тож нехай всемилостивий Господь Бог прийме нашого воїна Олександра у Царство Небесне. Ті прекрасні палати, щоб він там вже був воїном у Царстві Небесне. А нам, дорогі мої, молитви, віри, що все-таки наші воїни переможуть кацапську орду. Тож нехай брат наш Олександр спочиває, а всім любові, поваги і моління за всю неньку Україну та за наших воїнів. Слава Україні! Героям слава! Поховальна група, встати до строю. Благословен Бог наш, завжди повсякчас і на віки веки. Амінь. Горнути державний прапор України.